Сторінки мужності, героїзму, відваги і великої людяності перелистали на черговому засіданні клубу «Ветеранська дружба». До Дня Великої Перемоги продовжуємо трансляцію спогадів учасників бойових дій. Багатогранна, талановита, обдарована людина – це про Тетяну Качанівську зі Сквири. Фольклорне свято зустрічі весни провели в районному будинку культури. По завершенні інформаційного випуску новин авторська програма Лариси Пацалі «Світогляд» про поминальні дні після Великодня.